Перемога демократії на виборах у Гонконгу. Пропекінські партії зазнали поразки від опозиційних кандидатів. Як це позначиться на автономії і чи покладе край масовим заворушенням, з'ясували мої колеги. Уперше за кілька місяців вихідні в Гонконгу минули спокійно. Цього разу проти пропекінських політиків незгодні мали змогу висловитися у бюлетенях. Активність виборців була рекордною – понад 70%. Це не просто вибори до районних рад, це радше референдум з питання, чи підтримують люди те, що відбувалося в Гонконгу останнім часом. Жителі Гонконгу обирали членів 18 районних рад. Раніше більшість у всіх їх належала прокитайським партіям. Тепер ситуація кардинально змінилася. За попередніми результатами, кандидати від демократичних сил вибороли майже 90% місць. Витіснити вдалося навіть відомих політиків. До прикладу, представник демократичної партії Кері Ло замінить на посаді скандального політика Джуніуса Хо, який підтримував силовий розгін акцій. Я налаштований позитивно, та попереду ще довгий період боротьби. Наступного року під час виборів до місцевого парламенту нам треба втримати результат, а також домогтися звільнення затриманих протестувальників. Результати цих виборів, точніше, можна визначити як символічні, оскільки депутати районних рад не ухвалюють законів, а лише консультують місцевий уряд. Утім, нинішня очільниця Гонконгу Кері Лам уже опинилася під серйозним тиском. Це перемога всіх демократичних сил. Сподіваємося, що пані Кері Лам дослухається до вимог активістів. Зокрема, розпочне незалежне розслідування жорстоких дій поліції за півроку масових протестів. Голова адміністрації автономії вже пообіцяла уважніше вивчити причини невдоволення громадян. Утім, у Пекіні заявили, попри результати виборів, китайський уряд не йтиме на поступки. Найважливіше зараз для Гонконгу – відновити порядок. Цей адміністративний район залишається частиною Китаю. Уряд у Пекіні рішуче налаштований і надалі захищати свої інтереси в регіоні і дотримуватися принципу «одна країна – дві системи». За прогнозами аналітиків, навіть символічна перемога на виборах не зупинить хвилю протестів. Активісти в Гонконгу розуміють, що не отримують незалежності від Китаю. Вони прагнуть елементарної поваги до своїх прав і демократичних традицій. Невдоволення зростатиме й далі, доки не буде відчутних поступок з боку влади і бажання вести діалог. І цей сценарій матиме сумні наслідки, адже дедалі більше людей не бачать перспективи повернення до нормального життя. Протести у Гонконгу почалися ще в червні з вимог відкликати суперечливий закон про екстрадицію до Китаю. Нині ж активісти виступають проти втручання Пекіна у справи автономії і вимагають більших свобод. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер.